Greetings from your sister city in Newton, Iowa. Найкращі побажання з вашого міста-побратима Ньютон, штат Айова, з нагоди відзначення Дня міста 18 вересня 2021 року. У нас залишились чудові спогади про наш візит до Сміли у 2019-му. І мені хотілося би поділитись піснею дружби з усіма друзями в Україні. God bless our Ukrainian friends. Bless you, one and Боже, бережи наших українських друзів. Ми, наша дружба буде разом з вами взимку та навесні, влітку та восени. Spring, summer and fall. Fathers, mothers, sisters, brothers, all from Iowa send their love. May stars shine. Батьки та матері, сестри і брати, усі шлють вам свою любов з Айова. Нехай яскраво над вами сяють зірки. Вам наша дружба та найтепліша любов. And warmest love. Дорогі партнери, друзі, жителі міста Сміла, сердечно поздравляю вас з Днем города от всего Йоновского районного самоуправления и наших жителей. Мы гордимся и ценим нашу дружбу и сотрудничество. Мы очень хорошо вспоминаем эти теплые визиты к вам и с нетерпением ждем, когда можем еще раз встретиться. Процветание вашему городу! Будьте здоровы и счастливы!